Два слова про світлодіодну індикацію оновленої версії BMS. Значить, зараз така пробігаючий вогник – це є нормальний режим. Коли я напругу почну опускати, от зараз я емулюю падіння напруги на батареї, оце уже таке легеньке світіння. Це означає, що напруга понижена, в даному випадку нижче 3,3 вольти. От коли її чуть підніму, тоді вже пробігає яскравий вогник. А ось так виглядає, коли всі елементи окей, а деякі з них уже трішечки просаджені. Коли я почну опускати напругу нижче, то на всіх нижче 3,3 вольти засвічується індикація ось таким чином. Далі опускаємо напругу нижче і намагаюся втрафити. Ось так виглядає уже критично низький заряд. При цьому відбувається відключення слаботочного ключа. А зараз я попробую. О! Отак виглядає, коли на всіх елементах вище 2,9 вольта, в даному випадку. Це може бути любе налаштування. А на трьох із них уже нижче, ніж 2,9, і по них, саме по цих елементах, відбувається відключення слаботочки. Зараз я підніму напругу до нормального режиму і попробую показати, як виглядає режим балансування. Ну, не знаю, чи в мене так получиться, тому що мені зарядка не дозволяє. А, це, до речі, не вийде, тому що так виглядає втрата синхронізації. Я коротнув канал, от бачите, на одному каналі я зараз останній канал коротнув, з нього дані не передаються, і синхронізація нарушена, причому не працюватиме ні зарядка, ні розрядка. Коли я його запущу знову, то все просинхронізується і буде працювати. Ну, для того, щоб воно працювало, мені потрібно цей канал буде витягнути. Так, знову втратили синхронізацію, а цей роз'ємчик перезапустити, і останній запущений канал, він буде мастером. А зараз я попробую, просто замкнувши деякі піни, підняти напругу. Не знаю, чи вийде в мене так, чи не вийде. О, так виглядає, так, до речі, виглядає перезаряд. Так, знову. Знову нормальний режим, зараз я попробую ще підстроїти резистором. Так виглядає перезаряд. Зараз я попробую чуть-чуть напругу опустити. Це перезаряд на всіх каналах. Ну, не виходить, насправді потрібно дуже точно підбирати напругу. Балансування — це просто яскраве світіння. От як один вогник щойно світився. Але за рахунок того, що тут емуляція батареї просто на резистивних дільниках, ну, не виходить мені так підібрати напругу, щоб воно все коректно працювало. Все, перехід в нормальний режим. І коли ми включаємо, наприклад, останній канал, тобто зараз у нас працює BMS на 16 каналів. Причому останній канал є мастером. Коли я підключу ще один, то в нас буде працювати 20 каналів. І у нас вже 20-й канал стане мастером. Но коли 20-й канал пропаде після цього, от я його просто коротнув. Все, синхронізація нарушена, помилка передачі даних, і управляюча мікросхема уже не дасть заряджати-розряджати. Коли я знову відновлю живлення на останньому каналі, все, запуститься синхронізація, BMS перейде в звичний режим.